Перший, я сьомий, прийом. Кристина – армійська зв'язківиця. Перед початком вторгнення вона познайомилась із новим побратимом. Спочатку вони навіть не розмовляли. Служив в іншій частині, але прикомандірували до бригади там, де Кристина. І щось закрутилось туди-сюди, покохав. І забрали назад в свою частину. Але щось подумав, що не зможу без неї, і вона так само без мене не могла. І рішив повернутися туди. І перевівся в її частину. Але на війні все відбувається швидко, і ось вони вже планують геть нове для себе життя. Дуже багато думала на цю тему, що зміниться. Думаю так, щоб кардинально щось змінилось, то просто буду знати, що я вже не сама. Аж ось кілька днів по тому прифронтова дружківка Кристина і Віталій чекають на початок свого весілля. Трохи нервують і розповідають, могли б побратися швидше, але була одна проблема. Спочатку думала в формі. Віталій каже, яка форма, ти дівчина, маєш бути в сукні. Почали шукати, підключила знайомих, попросила в Оксани. Оксана дзвонила до своєї куми, довго шукали по розміру, і щоб підійшла. І на продавця її міряли, і фотографії скидали. Коли вже сукню прислали, ми поняли, що в нас немає рушника. Знов та сама історія. Разом із ними шлюб бере ще одна пара військовослужбовців. Володимир та Христина познайомилися на нулі під час виконання бойового завдання. Познайомились тут на війні. Я з іншого підрозділу, в них другий підрозділ. Мене прикомандирували до них. Там виїжджали на позиції, то я як... Типа на прикритті була. Ну так і познайомилися. Там вже. Відчула, що це моя людина на все життя. А як це відчуття з'явилося? Розумієте? Я навіть не можу це пояснити, як воно. Ну, само собою відчуваю просто. Тож довго не вагалися, адже на війні добре розумієш, жити треба тут і зараз. Навіть у таких умовах люди знаходять один одного, кохають і бажають поєднати своє життя разом, то є дуже добре. Тому і церква благословляє їх на це, і відповідно молодята зголосилися про те, що вони не тільки хочуть отримати світську розпись, а також і вінчання. Тому ми дуже раді з того і зробимо все, що від нас залежить. Раніше, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до початку повномасштабної війни, такі фронтові весілля були, скоріш, виключенням, дуже рідкою справою. А зараз це вже нова традиція, яка хоч і починає формуватися, але день по день стає все більш розповсюдженою. Побратими молодят радіють, саме в їхньому підрозділі це перше таке весілля. Емоції переповнюють. Да, наші такого не було. На день народження було, ну було все, ну що весілля у нас не було. Спочатку цивільні урочистості. Гірко! Гірко! А потім тут же вінчання. Многая літа, многая літа, многая літа. Керівництво обіцяє, в молодят буде медовий місяць, чи скоріше медовий тиждень. І пройде він хоч і не на самому нулі, але десь недалеко від фронтової лінії. Звичайно, ми дамо можливість їм більш в тиловій смузі відпочити, відсвяткувати, будемо говорити, цей день, тому що воно він запам'ятається надовго. Але в подальшому, відповідно, командири їхні безпосередньо приймуть рішення щодо подальшого їх використання і виконання завдання обов'язків на передньому краї. Мила указку, даровану білю. До привітань приєднуються Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер» з Донеччини для марафону єдиних новин. Назавжди.